Наївне мистецтво на те і наївне, що ніхто краще, ніж діти, з ним не впорається. І діти Дніпропетровської області це блискуче доводять. Особливо до 10 років діти вчать, сама матушка природи говорить. Попробуй возродити наївне іскусство українське і тих, що 19-18 років. Ось так здорово пішло. Нетрадиційно про українські традиції, а також забавки, обряди та гуляння. На малюнках усе по-українськи. Тут і жнива, і мальви, і плетені тини. По сусідству дівчата він Ки пускають по воді. Чорноброва красуня проведжає козака на війну. І навіть Богдан Хмельницький гарцює на Вороному. Я дуже люблю рисувати українську тематику, тому що ми живемо на Україні, це наша родина. Тут я нарисувала українську сім'ю, маму, папу і дівчинку. Прізвище цієї дівчини більш ніж красномовне – Шевченко. Можливо, це просто збіг, а можливо і ні. Її робота зараз знаходиться в облдержадміністрації як подарунок губернатору. Мабуть, він належно оцінив наївне українське мистецтво. А малювати Оля почала у 3 роки. І це не дивно, адже народилася вона у сім'ї художників. Я планую зв'язати своє будущее теж з живописю, графікою. Наша тематика іменно казачества, вона дуже ярка. Справді, яскравих барв тут не бракує. Усі роботи, а їх близько 70, зібрали в альбом. І нехай він залишиться нащадкам, щоб знали, як потрібно любити свою країну. Ольга Сидоренко, Віталій Склянчук, деталі.